На телеканалі РТБ «Час новин» у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Перший на Рівненщині пам'ятник лідеру організації українських націоналістів Степанові Бандері відкрили у Здолбунові. Встановлення по груді обійшлося у 70 тисяч гривень. Втім, як розповіли ініціатори створення монумента Роману Свириді, на цю справу не витратили жодної бюджетної копійки. У січні цього року в Здолбунові відкрили пам'ятний знак Степанові Бандері. Нині на цьому ж місці встановили погруддя лідеру організації українських націоналістів. Кошти для монументу збирали усією місцевою громадою. Загалом спорудження пам'ятника обійшлося здолбунівчанам у 70 тисяч гривень. Над створенням погруддя працювали архітектор Олександр Корнійчук та скульптор Володимир Шолудько. Серед робіт останнього відомі жителям обласного центру пам'ятники Климу Савуру та Уласу Самчуку. Сама ідея і сама композиція, вона була створена таким чином, якби показати як прапор, як стяг, його ім'я, його фамілія сама, як Бандера, Бандерас, стяг, ось переводиться. Тому композиція сама зроблена в вигляді прапора з образом Степана Бандери. Землю для встановлення погруддя Степанові Бандері рішенням сесії виділила Здолбунівська міська рада. Місце для пам'ятника вдале, погоджуються архітектори. Втім, під час роботи над проєктом виникали і певні труднощі. Трошки, скажімо, по сонцю орієнтація не підходить. Ми моделювали в процесі з Володимиром, вносили зміни, коригували. Композицію чуть міняли. Думаю, що ми максимум з цієї ділянки зробили. На урочисте відкриття першого на Рівненщині пам'ятника Степанові Бандері зібралося чимало здолбунівчан. Василь Кирилюк, відомий під час військової служби в УПА як Ясен, один із тих, хто боронив незалежність України у бою під Гурбами. Для нього і його побратимів по зброї Степан Бандера і справді був ідеологічним стягом. Те, що він запалив собі, і те, що він запалив у людях, цей огонь, він безсмертний буде. І як би вороги не мудрували, щоб не робили, не викреслять його з пам'яті. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». На вибори через суд уже відзавтра українці, які з'ясували, що їхні прізвища неправильно вказані або ж взагалі відсутні у списку виборців, зможуть виправити ситуацію лише через суд. 22 жовтня був останній день, коли люди, які бажають проголосувати на парламентських виборах, могли внести зміни до списків безпосередньо на дільницях або ж у відділі Держреєстру виборців. Рівне. Дільнична виборча комісія номер 34. Сьогодні зранку тут особливо велелюдно, розповідає заступник голови комісії. В останній день, коли ще можна внести своє прізвище у списки чи виправити помилку, охоче скористатись цим правом чимало. Зранку була одна заява на дому сьогодні і було десь приблизно чоловік 10, які перевіряли себе по списках. Дмитро прийшов на дільницю не для того, щоб перевірити себе у списках, бо знає, його там точно нема. Він хоче внести своє прізвище до переліку тих, хто тут голосуватиме. Минулої п'ятниці чоловік офіційно змінив місце реєстрації і тепер хоче долучитись до когорти виборців. Він міг зробити це на дільниці, попередньо написавши заяву і залишивши ксерокопію паспорта. Або ж... Мені повідомили, що я можу піти в державний реєстр виборців і там з паспортом написати заяву. І тоді буду внесений навіть сьогодні. У відділі Держреєстру виборців нині від самого ранку черги. Одні перевіряють себе у списках, інші консультуються, як голосувати при зміні прізвища. А дехто з'ясовує, чи можна обрати іншу дільницю для волевиявлення. Ми прийняли заяву, ми маємо її зареєструвати, опрацювати, внести зміни до державного реєстру. І відповідно ви видрукуєтесь в оточених списках. Зрозуміло. Дмитрові пощастило, він встиг подати заяву до опівдня. По обіді списки виборців остаточно формують та видруковують. Відзавтра корективи можна буде зробити лише за рішенням суду. Тільки за рішенням суду. А всі зміни до державного реєстру виборців за 5 днів до дня виборів. Заяви подані пізніше, ніж 5 днів, до розгляду не прилягають. Ми беремо заяви, ми їх будемо вносити, ми їх будемо опрацьовувати. Але вже в уточнені списки зміни ми ж не внесемо, бо ж вони будуть видруковані. У четвер списки виборців уже мають передати виборчим дільницям. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». 35-разовий світовий рекордсмен зі стрибків з жердиною, президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка завітав на Рівненщину. Видатний спортсмен відвідав рівненський притулок для дітей, побував у Костополі, Кузнецовську, а також у селі Мульчиці Володимирецького району, звідки родом його батько. Головною ж метою приїзду очільника НОК була участь у відкритті третього сезону гри «Сімейні перегони». Продовжить Галина Баранчук.
Третій сезон спортивної гри «Сімейні перегони» стартував на Рівненщині ще на початку жовтня. Відбіркові змагання відбулися спочатку на рівні сіл, потім міст та районів. До обласного зонального етапу вийшло по три найкращі команди, які створили своєрідну збірну. Родина Германюків увійшла до об'єднаної команди Рівного. Для неї це вже друга участь у грі. Торік перемогти не вдалося. Тож цього року готувалися ще ретельніше. Я тренувався пригати на скакалці і носити м'яч. Я тренуюся своїм братом. Часом, через день такого. Тренуємося, робимо зарядку. Маю трьох дітей, де й мушу їх підтримувати, якщо вони хочуть в спорті, хай будуть в спорті. Звичайно, це ще один спільний інтерес для сім'ї, в якому це ще одна спільна справа, в якій зацікавлені і діти, і батьки. Зональний етап сімейних перегонів відбувався паралельно у чотирьох населених пунктах. Втім, особливо урочистим він був у селищі Зоря. Сюди на відкриття завітав президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. За його словами, подібні масові змагання є дуже важливими для популяризації здорового способу життя. Втім, не менш важливою є наявність спортивних арен, а їх у державі нині катастрофічно не вистачає. Є сьогодні порозуміння, щоб кожна область мала сучасний стадіон, сучасний басейн і мультифункціональний комплекс, де можна займатися багатьма видами спорту. Тому що сьогодні потрібно піднімати масовість, піднімати здоров'я наших людей. Тому сьогодні стан дуже такий непростий. Супроводжують Сергія Бубку першої особи Рівненщини. Подібні ініціативи їх дуже тішать. Адже визнають, самотужки без державної підтримки звести серйозну спортивну арену майже нереально. Є проблема. І по стадіону «Авангард», як ви знаєте, область дотаційна, і сьогодні знайти 120 мільйонів гривень на реконструкцію стадіону, звичайно, це великі кошти для регіону. Відмовлятися від ідеї реконструкції стадіону обласне керівництво наміру не має. На ній планують зосередитись наступного року. А поки що популяризуватимуть у краї масовий спорт такими заходами, як сімейні перегони. Наступного разу спортивні родини зберуться вже у квітні на суперфінал. Туди за підсумками зональних змагань змогли пробитися команди Рівненського, Золбунівського, Ракітнівського та Млинівського районів. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Найбільше безкоштовних телетюнерів для прийому цифрового телебачення отримали жителі Костопільського, Сарненського, Здолбунівського районів та міста Рівного. Такі декодери нині мають майже 8,5 тисяч краян. Загалом заяви на отримання приймачів цифрового сигналу подали майже 34 тисячі соціально незахищених жителів області, повідомили в Головному управлінні праці та соцзахисту населення. Це інваліди війни, інваліди загального захворювання першої і другої груп, малозабезпечені сім'ї, а також ті, хто отримував субсидії цього та минулого. Скандал в обласному футболі. Лідер чемпіонату «Славія» опинилась за крок від зняття зі змагань. Представників рівненського клубу обурило, що Федерація футболу без їхнього відома перенесла гру проти Оржівського «Одека», у якій фактично має вирішуватись доля золотих медалей, із 24 жовтня на пізніший термін. На вимогу рівнян скликали ще одне засідання комітету з проведення змагань. Що цього разу вирішили функціонери, знає Оксана Жужельська. З листом щодо переносу гри зі «Славією» з 24 жовтня на пізніший термін до обласної федерації звернувся президент Оржівського «Одека». Головний аргумент – участь його команди у фіналі Кубка України серед аматорів. Сьогодні, з 21 по 28, з 28 по 4, дві неділі, це президент просить. Проте «Славія», яка очолює турнірну таблицю, випереджуючи «Одек» на 3 очки, категорично проти такого переносу. Кажуть, всеукраїнські змагання тут ні до чого. Просто в Оржівців через перебір жовтих карток та травми виникли кадрові проблеми. Натомість рівняни цілеспрямовано готувалися до гри 24 жовтня. Дехто з гравців вже взяв на роботі відгули. До того ж, у попередньому турі тренер «Славії» свідомо залишив у запасі кількох провідних футболістів, щоб приберегти їх на вирішальний матч. Все життя грало середа, весь світ грає середа, неділя. Перед Лігою чемпіонів грають, а тут не можуть це грати. Тому що 25 років команді. Я при цьому вважаю, що команда, да, ми вчора були на футболі і болівали, щоб дав
питань нема. Ну, ви нас теж зрозумієте? Ми до цієї гри готувалися. Нас оставить перед фактом, що ігри не буде. А хто без нас? Без нас. Порадившись, члени комітету з проведення змагань запропонували Славії таки піти на поступки Одику і провести гру 31 жовтня. Рівняни – проти. Що це безпреділа, не розумію? Карточки на безпреділ. Будь ласка. Ми знімаємося. Грайте самі. Після ще однієї наради функціонери таки прислухалися до аргументів рівнян, а заодно прийняли рішення щодо туру, який мав відбутися у день виборів. Гра 20-го туру переноситься на 24 число. Тур з 28-го числа переноситься на 4 число. І закінчимо ми... Гра Одика переноситься на 7. Гра Одика переноситься на 7 число з Майорком. І всі ми закінчимо 11-го числа. А? Ми коли граємо? Ви граєте 24-го, в середу цього, так, да. Одик Славі. Я розумію, що дійсно, граючи в фіналі Кубка України серед аматорів, це честь для нашої області, але внутрішні наші змагання не повинні від того страдати. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Безкомпромісний поєдинок, у якому інтрига трималась до останнього заїзду, побачили рівняни, які завітали у неділю на мототрек. У товариській зустрічі рівненський «Мір» зміг вирвати перемогу у молодіжного складу «Локомотива» із Даугавпілса. 46-44 лідери латвійської команди Анджей Лєбедєв та В'ячеслав Гіруцький набрали відповідно 18 та 14 очок, у рівнян 12 та 11 пунктів у Кирила Цуканова та Віталія Лисака. Цей поєдинок для нашої команди став передостаннім стартом у нинішньому сезоні. Завершуватиме спортивний рік «Мір» найближчої суботи ще одним товариським протистоянням. У гості до рівнян завітає Ванда з Кракова. Гонка, ну, якби пішла по нашому сценарію. Безумовно, ми знали, що латвійська команда – це дуже сильна команда, наката, тому що Даугавпілс їде в першій польській лізі. І навіть ті хлопці молоді, які приїхали, вони є дуже накатаними. За ці 13 гонок, які ми провели, безумовно, динамічний ріст показав це Сергій Росащук, Віталій Лисак. Це прогресія така, що, повірте мені, що ми їдемо поки що ще не на самих сильних моторах. Не почував так сильно, сказати, конкуренції такої сильної. Не в обіду ровенським гонщикам, але він дуже слаб, і мені було неінтересно з ними їздити. І... Не знаю, отак от, мабуть. Треба рости, працювати над собою, працювати над технікою. Кубок області із гірського спорту зібрав у залі центру «Інваспорт» майже 100 спортсменів. До гірівників Рівненщини приєдналися також і тернополяни, оскільки турнір мав статус відкритого. За словами організаторів, головна мета змагань – визначити найкращих перед Кубком України, що запланований на грудень. Хто переміг, знає Роман Сварида. Традиція визначати найкращих на Рівненщині спортсменів-гирьовиків існує з часу заснування обласної федерації, тобто майже 10 років. Як завжди, перед початком змагань головний суддя пояснює, як правильно виконувати вправи. То поштовху зафіксувати, а в ривку правильно витримувати режим ривка лівою і правою рукою, щоб гиря не вирвалася з якоїсь руки. Цьогоріч участь у Кубку області бере майже 100 спортсменів із Сарненського, Дубенського, Рівненського районів, Кузнецовська, обласного центру і не тільки. Ми його зробили відкритим кубком, тобто в нас є гості навіть з Тернопільської області, які приїхали до нас виступити і отримати свої грамоти, медалі, а також цінні подарунки. Олексій Котвінський гіровим спортом займається 8 років. Він вже тричі вигравав титул чемпіона світу. Спочатку серед юніорів, а цьогоріч ще й серед дорослих. Розповідає, головним завданням на Кубку області для нього є здобуття путівки на всеукраїнські змагання. З кожним роком гірьовий спорт розвивається, конкурентів все більше і більше. Не буду свій максимальний результат показувати. А так, це для мене це змагання, якби проходка. Це називається така спортивна проходка, так підготовка до самого кращого результату. Усі претенденти на нагороди змагалися у 10 вагових категоріях. У підсумку, за сумою балів, найкраще виступили гирьовики Дубенського району. В особистому заліку, за словами організаторів, високі результати на рахунку Оксани Рабош, Тетяни Фурманець, Миколи Сосюка, Дмитра Воробея, Романа Васінського та Олексія Котвінського. Роман Сварида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Вже гарного вечора. До зустрічі.